6:45 до вашої уваги. Перші факти четверга. Доброго ранку. 4 нові ділянки розведення сил на Донбасі погодили на засіданні тристоронньої контактної групи. Також домовилися про 20 ділянок розмінування. Де саме, Офіс президента поки не уточнив. У гуманітарній підгрупі досягли прогресу щодо обміну полоненими. Вперше українську делегацію очолював перший президент України Леонід Кравчук. Представники ЛНР і ДНР кілька годин блокували засідання. Погодилися продовжити перемовини лише коли Кравчук пообіцяв звернутися до Верховної Ради щодо перегляду постанови про призначення місцевих виборів, яка начебто порушує мінські домовленості. За минулу добу російські найманці один раз порушили тишу на Донбасі, обстріляли Луганське. Українські воїни вогонь у відповідь не відкривали. Тим часом штаб ООС оприлюднив відео допиту снайпера, який здався на початку тижня. Чоловік розповів, підготовку проходив під Ростовом, навчали фахівці ГРУ. Спочатку перевіряв документи на КПВВ, потім копав бліндажі, а згодом його мав відправити у загороджувальний загін, який розстрілює дезертирів. Чоловік разом із товаришем вирішив здатися. Українським збройним силам вижив лише він. Я пішов на Золоте, а він пішов північніше. Ну, його застрелив наш снайпер. Заградотряду? Заградотряду. Мені повезло, я пішов і дійшов до блокпоста. Протести тисяч білорусів не зупиняють Лукашенка. Напередодні він призначив новий уряд, а ЦВК оголосила, що інавгурація відбудеться упродовж 2 місяців. Нині до страйку приєднуються нові підприємства, влаштували акцію і прихильники Лукашенка. Зібралося лише кілька сотень людей. Координаційна рада, яку створила опозиція, офіційно озвучила вимоги – припинити насильство, звільнити політв'язнів, визнати вибори недійсними і провести нові за міжнародними стандартами і з новим складом комісій. Опозиціонер Валерій Цепкало, якого до виборів не допустили, разом із дружиною виїхали до Польщі. Хочуть приєднатися до Тихановської, яка нині в Литві, і спільно боротися проти Лукашенка. Я хочу зустрітися зі Світланою та обговорити наші наступні кроки на найближче майбутнє. Бо ми розуміємо, рух, що почався зараз, має тривати. Тож потрібен план, а далі час покаже. На Закарпатті від сьогодні посилили карантин. Ужгород, а також Ужгородський, Перечинський і Тячівський райони потрапили до помаранчевої зони. Нині там заборонено роботу закладів громадського харчування всередині приміщень, проведення богослужінь у храмах, роботу басейнів, а також продаж залізничних квитків пільговикам. Загалом Україна вже на 15-му місці у світі за темпами поширення коронавірусу. На Буковині заявили про стрімке зростання інфікованих – 189 людей. За минулу добу. Нові цифри в інших областях оголосять вже за кілька годин. Масштабна пожежа спалахнула на заводі з виробництва поліетилену в американському штаті Техас. Дим було видно за кілька кілометрів. Пожежу, зрештою, приборкали. Експерти кажуть, тлітиме ще днів зо два. Повідомлень про постраждалих не надходило. Полі Америка називають найбільшим поліетиленовим підприємством у світі. За попередніми даними, причина займання – падіння лінії електропередачі на сховище пластику. Декілька районів знеструмлені. І наостанок про погоду. Сьогодні в Україні буде тепло, подекуди опади, дощі та грози обіцяють на півночі України. Можливі опади також у західних регіонах. Стовпчик термометра підніметься до 25 тепла. Нарешті території літня спека, на півдні до 34 градусів вище нуля. У Києві плюс 31 та можливий короткочасний дощ.